Особлива енергетика цього будинку відчувається здалеку. По подвір'ю тут вільно гуляють коти та кішки і при цьому відчувають себе місцевими господарями. Та у кожного пухнастика своя непроста історія. Це кот Кефір. У нього дуже цікава історія. Він потрапив до нас приблизно півтора року тому, потрапив в жахливому стані. Він був еле живий, практично не їв. І нам пришлось його навіть відправити в Київ. В Києві він 3 тижні лічився на стаціонарі. І, в общем-то, нам доктора сказали, що йому не очень повезло. І, в общем-то, мало у нього шансів, що він буде здоров. На сьогоднішній день, посмотрите, який він красавець. Він ищет сім'ю. Зараз спільну житлову площу тут ділять більше сотні котів, та спершу їх було лише півтора десятка. З кожним роком кількість вусатих збільшувалась. 2 роки тому їх стало вже понад 60. Когось підкидували, інші приходили самі, хворі та обідрані. Та усі знаходили тут допомогу, а ще любов та ласку. Кис-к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 ис. Давай. Ну, а подивитись на велику кошачу родину сюди приходять постійно. Многие туристы просят нас: поставьте коробку, поставьте ящик, куда мы могли бы там бросать вам деньги. То есть мы держим котов не для того, чтобы собирать деньги, а только из-за того, что нам жалко, что животные бесприютные и в общем-то, как бы это не бизнес, ничего, это просто хочется жить в добре. Для своїх вусатих улюбленців господарі облаштували окрему кімнату з будиночками та поличками, де ті люблять подрімати. Це найлюбіше котяче місце. Тут іде завжди боротьба за це котяче місце. Зараз їх тут немного, звичайно кучка побільше. Усіх вусатих час від часу обстежують ветеринари. Більшість вже мають і власні паспорти. Те, которые молоденькие, то мы еще, может, даже их и не успели всех называть. Тех, которые старых, то да. А молоденькие обычно мы делаем прививки весной и осенью. Когда делаем прививки, оформляем им паспорт и тогда же даем имя. То есть кто-то у нас еще без имени. Есть такие одинаковые, что их тяжело даже отличить друг от друга. В общем-то, когда уже к ним привыкаешь и часто с ними общаешься, то кажется, морда одинаковая. Потом, нет, это тот, это тот. Нерідко туристи знаходять тут і собі домашнього улюбленця. Ну, ми чаще всього даємо тільки котят, тому що взагалі коти не привезені к дому. Дому, і якщо їх забрати вдома, вони убігуть і підуть к дому опять. Угля один раз унесло ураганом сильним. Но при тому він вернувся через 3-4 тижні. Власниця закладу каже, навіть 10 хвилин спілкування з кішками знімає напругу та заспокоює. Тут кількість котів на 1 квадратний метр просто зашкалює. Всі котики доброзичливі та привітні. І навіть готові зробити масаж. Не так давно власники закладу започаткували благодійний проект під назвою «Котів хутір». Ідея полягає у будівництві кошачого будинку-музею. Это будет котячий дом-музей. Выполнен он будет в стиле фэнтези. Это будет не просто какой-то домик скромный. Он будет скромный, построен достаточно бюджетным вариантом, но при этом он будет высокохудожественный. Все там будет исполнено в кошачьей идее. Лавочки будут как коты, балки будут как коты, заборчики будут как коты. Все будет с ушками, с хвостиками. То есть котячая тема будет протянута через всю архитектуру. Даже кусты будут как коты. Да? Это детская книжка, мы ее читаем с сыном. Здесь абсолютно потрясающие иллюстрации. И мне давно очень симпатично это заячья тема, да? Но как бы повторить это все в котячей теме можно очень здорово. Поруч з музеєм планують відкрити сувенірну крамничку. Також туристи зможуть замовити послугу «Кіт на тиждень». Місце під будівництво будинку музею «Котів хутір» вже пригледіли, однак роботи, кажуть, ще не початий край. Та головне, що потрібно для його відкриття, вже є – це більше сотні муркутунів.